Новина про попередню перемогу на посаду голови Великолучківської ОТГ Василя Коштури, кандидата від партії «Команда» Андрія Балоги, викликала невдоволення місцевих. Люди стверджують, що віддавали значно більше своїх голосів за Ярослава Чопа, аніж у результаті було зазначено у протоколах. Я не вірю в такі результати виборів, тому що Лучки як не як велике село, плюс цього теперішнього голову ОТГ Коштури, ну багато ніхто не знає пічти в нас у Лучках. Ну, не може такого бути, щоб стільки людей взяло і проголосувало за нього. Більшість людей, які от зібралися, кажуть, що голосували за Чопа Ярослава, а показалося зовсім інше. Бо у нас є підозра, що вибори пройшли не зовсім так, як має бути. І я думаю, що не є великої труднощі, щоб стала комісія, члени комісії, зробили перерахунок. Це не від такої громади, це не є дуже важко. Якщо треба допомогти, ми будемо всі рахувати цілим селом. Видите ли, Коштура виграв. Неправда, тому що Ракошино дзвонить і кажуть, що неправда. Половина людей не були голосувати, і з тої половини людей проголосували за Товта, але не за Коштуру. Ні в якому разі. І нам Коштуру не потрібно в селі. У нас є свій голова, якщо ні, нічого буде Зузуля, але не Коштура. Однозначно ні. Мені кажуть, Ярослав Іванович, не може бути такого, що ми голосували так, а чомусь показує трошки інакше. Я не розумію. Є підозра на те, що там були фальсифікації. Як запевняє пан Ярослав, навіть є докази порушень виборчого процесу у цій ОТГ. Є відповідно складені акти на дільницях порушення. Разом з тим у мене є фотографії, надані з дільниць, де чітко видно ці порушення. Плюс люди кажуть, ми сьогодні збираємо підписи по селові. У мене є на даний момент близько 500 підписів про те, що вони бажають, щоб комісія здійснила перерахунок голосів. Невдоволені місцеві переконані, результати сфальсифіковані і вимагають перерахунку голосів. Нам треба нашого голову, щоб у Генди стоїть. Чопика. Лібу треба і славу депутат. Нам не треба більш нікого. Такий голова села не буде нігде в Лучках, як цей. Тот не вбирає люди, тому люди всі однакові. Цигани, не цигани, йому однаково. Так само перерахунку голосів вимагає і кандидат у депутати Ярослав Руссо. Більше 100 людей було, десь 100-120 людей, а на мене лише проголосувало 40 людей. За результатом протоколи 40 голосів було на мене. Це так невозможно. Члени територіально-виборчої комісії, взявши до уваги надані заяви та акти про порушення під час виборчого процесу, прийняли рішення. За наявності заяв або скарг, підтверджених відповідно оформленими актами, складеними кандидатами у депутати, уповноваженими особами організацій партій, офіційними спостерігачами, виборцями, про порушення вимог цього кодексу, під час проведення голосування та або підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці, що ставлять під сумнів результати підрахунку голосів виборців на цій виборчій дільниці, територіальна виборча комісія може прийняти рішення про проведення повторного підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці. Перерахунок будуть здійснювати на усіх 17 дільницях у громаді. Щоб не було, що я десь до когось ставлюся упереджено. Тобто, що я говорю за речі, які знаходяться не в нашому селі, а в нашій сільській раді. Мається на увазі, щоб не було упередженість до Ракошина, до Кальника, до Зняцева чи до Лучок, ми вирішили подати клопотання про те, що перерахунок потрібно здійснити на всіх 17 дільницях, включаючи Великолучківську сільську раду, це 4 дільниці, найбільші.